Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. У Дніпрі вже рік діє центр тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю, яких евакуювали з гарячих точок. З лінії фронту їх вивозять волонтери, розсіляють у спеціальних умовах. Крім того, у центрі допомагають відновити втрачені документи. Тут же прийняли майже 2000 переселенців. Репортаж Софії Богуцької. Приїхав я з міста дуже любимого міста – Бахмут. 76-річний пан Анатолій ледь стримує сльози, згадуючи рідну домівку. У Бахмуті він мешкав з дружиною. Усе життя пропрацювали агрономами-садівниками. Що таке війна, згадує пенсіонер, дізналися ще 2014-го. Але такого, як почалося торік, не очікували. Було дуже гаряче, тому що 7 на 24 гатили снаряди. Вони лягали від дому за 20-40 метрів. Пан Анатолій останні 5 років хворіє на артроз і ледве пересувається. Мешкав з дружиною Валентиною на першому поверсі багатоквартирного будинку. До підвалу спустилися лише торік у жовтні, як прилетіло просто біля вікон. Хлопці-солдати нас на руках, на своїх. Хлопців 2 рази менше мене, і воно, дитя, тягнуло такого дідугана велика. Родина Гавриків була єдиною, хто тоді ще мешкав у цьому будинку. Окрім літньої пари, в помешканні лишалася лише ще старша маломобільна сестра пані Валентини. Мені не хотілося виїжджати, тому що двоє тяжелих. Куди я поїду, думаю? Як уже Господь дасть, так і є. І виходить так от. Міна паде. Та донька наполягла на виїзді. Зателефонувала волонтерам, і ті 20 жовтня з допомогою військових вивезли 3 стареньких до евакуаційного потяга у Покровську. У Дніпрі родину поселили у спеціальному центрі з усіма умовами для маломобільних. Допомогли оформити групу інвалідності. І ми першу ніч, яку ми тут були, ми просто лігли, уснули. Там було невозможно спати. Ми спали по 2 години в сутки. І то, якщо вдавалося. Прильоти за прильотами. А таким згадує своє життя під обстрілами родина Баканових із Сіверська, то неподалік Бахмуту. Пенсіонери мешкають у Дніпровському центрі з кінця грудня минулого року. 31 липня біля їхнього будинку стався приліт. Ну, у нас прильот був к дому, десь метрів 5-6 перед домом. І все, от це, що була земля, всі ці руїни, камні, все було в окнах. Чоловік Сергій має проблеми із суглобами і практично не ходить. Подружжя спершу жило у підвалі, потім у літній кухні. Та взимку довелося їхати з рідного дому. А коли трава закінчилась, волонтери такі, діти хороші. Скажіть о них. Це Рома Тарасюк і Діма, ну фамілію не знаю. Вони приїхали і сказали, ми не уїдемо, поки вас не вивеземо. Дніпрянка Ольга – одна з волонтерів, які супроводжують маломобільних переселенців з гарячих точок до тимчасових прихистків. Волонтерка каже, аби евакуювати людей із проблемами здоров'я, потрібні знання, транспорт і місце перебування, бо забирають людей вкрай важких. Буквально пару днів тому привезли чоловіка, якого зняли з 5-го поверху будинку. Він там був сам, судячи з усього. Він сказав, що він їв 3 доби. Людям із вадами здоров'я і з гарячих точок у Дніпрі надають прихисток у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей. Рік тому його спільно з міською владою у приміщенні колишнього пологового будинку організувала громадська активістка Ольга Волкова. Бо жити таким людям було ніде. Зараз продовжують евакуювати лікарні. Ну, якщо чоловік лежачий вже не один год, йому в лікарні робити нічого, він займає просто койку. А знайти розселення, жилье і буває, що втрачені документи, все це в місті – це великий срок. Протягом року центр прийняв майже 2000 осіб. Нині тут 150 ліжкомість і 76 постояльців. Про людей з вадами здоров'я щоденно піклуються 6 санітарів. Є повноцінне харчування. А нещодавно у центрі з'явилася можливість реабілітації. Організація отримала міжнародний грант. Головне, кажуть тут, щоб люди з гарячих точок знали, їм є куди їхати. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.